Вітаю глядачів телеканалу ТВ4. В ефірі програма «Акценти». Традиційно у вівторок ми спілкуємося у прямому ефірі. Гості студії сьогодні – голова Тернопільської територіальної організації партії «Європейська солідарність» Степан Барна і лідерка. Так, вітаємо вас. І лідерка жіночого крила Європейської солідарності Тернопільщини Мар'яна Юрик. Вітаю вас у нашій студії. Розпочнемо з головного. Вчора відбувся масштабний марш у Києві. І ви, Степане Степановичу, були там. Розкажіть, під якими гаслами відбувся марш та чи було велолюдно там вчора? Перше. Влада Зеленського вже другий рік поспіль забула про те, що в Україні відбувається війна і ми воюємо з російським окупантом. Другий рік поспіль ми є свідками того, що влада ігнорує марш незалежності і ігнорує наших бійців, котрі воювали на сході нашої держави впродовж останніх 6 років. Саме тому ініціатива Європейської солідарності всіх ветеранів полягала в тому, щоб об'єднати завтра, об'єднати всіх на Майдані і дати належну увагу тим хлопцям і дівчатам, котрі захищали українську землю від російського окупанта. Парад – це символічна акція, котра говорить про те, що Україна, як воююча держава, сьогодні має показати свою могутність, має показати свою волю і бажання захищати територіальну цілісність своєї землі. Тому впевнений в тому, що вчорашні події, котрі мали місце на Майдані Незалежності, вони продемонструють, що Україна буде захищати свою землю, а хлопці і дівчата готові це робити. Також у Тернополі були вчора патріотичні акції, автопробіг Мар'яно влаштувала жіноче крило Європейської солідарності. З якими емоціями? Як пройшло це все дійство? Розкажіть трішки. Ну, трішки, можливо, невірно організовувала молодіжка Європейської солідарності, а жіноче крило долучалося. Приєдналися. Ми приєдналися. Скажу так, що наша команда є велика. Ми разом об'єднані одною думкою, одною ціллю – бачити Україну красивою і незалежною. У нас є молодіжне крило, жіноче крило, обласний, міський, районні осередки. Нас багато. І, звичайно, ми вчора розпочали день з того, що вшанували і помолилися на могилах хлопців, без яких незалежності, мабуть, би не було. І організували веселий, я рахую, патріотичний захід, автопробіг. Ви знаєте, те, як відбуваються події, державні свята в нашому місті, я найбільше люблю. Тому що впродовж цих двох днів ти бачиш красивих, усміхнених українців, які вітаються українською мовою, вітаються «Слава Україні», ходять в вишиванках, насолоджуються цими святами, пишаються тим, що вони українці. І, власне, от ці два дні – це, напевно, такий приклад того, якою я хочу бачити Україну з красивими українцями, для яких є різниця, якою мовою розмовляти, до якої церкви зранку йти і вишиванку яку одягати. Можна сказати, що автопробіг мав крила. Так, жіночі мав крила. І молодіжні, та одне таке. І ще розкажіть, чи важливо створювати такі заходи і саме в День Незалежності, в День Державного Прапора? Так, тому що настрій піднесений, настрій патріотичний. Люди дійсно в цей день хочуть відпочити, можливо, і від проблем, але люди бачать багато жовто-блакитних прапорів. Люди, знову ж таки, я повторюся, святкують, зустрічаються родинами, обговорюють події, які відбуваються в державі, можливо, не зовсім веселі, бо от, як Степан Степанович зазначив, що якби не ті мудрі люди, які організували марш патріотичний, і марш ветеранів, то ми би мали фактично тільки ті шльопки і, перепрошую, пляски біля Софії Київської в трусах із російськомовними піснями. Насправді, я це тільки фрагментарно дивилася, що відбувалося, що організувала діюча влада на Софіївській площі. І можу сказати, що повністю переглянути це дуже важко, тому що сором за те, що відбувається в країні. І треба зазначити, що майже пів тисячі тернополян, жителів Тернопільської області, активістів Європейської солідарності і прихильників взяли участь у марші незалежності у Києві. Це люди, яких це мотивувало поїхати туди, висловити свою позицію. Плюс ми бачили підняття зі всієї України, тобто від Закарпаття до Донецька і Луганська. Були хлопці і дівчата, котрі татари, але воюють зараз в Збройних силах України, і вони демонструють також свою участь у цьому параді, щоб показати, що Україна є великою, сильною країною. І об'єднана у війні з російським окупантом, незалежно від національності і незалежно від прапора.
Одне із гасел маршу із незалежністю не жартують. Як прокоментуєте це, Степане Степановичу? По-перше, ми вже жарти маємо півтора року. Півтора року ми не жартуємо, і про ті речі, котрі мають місце сьогодні, ми як команда Європейської солідарності висловлювали свою позицію рік тому. Ми говорили про те, що ми категорично не допускаємо варіантів будь-яких реваншів в Україні. Ми бачимо, що сьогодні відбувається, що до керівництва держави прийшли люди, котрі близькі до команди Януковича. Ми бачимо, що сьогодні у парламенті відбувається шабаш Медведчука. Ми бачимо, що сьогодні заігрування з боку Коломойського демонструють, що він вирішує питання, а не верховний головнокомандувач нашої держави. Саме тому ми висловлюємо свою позицію з цього приводу, і ми це будемо робити в майбутньому. Більше того, ми сьогодні консолідовано виступаємо спільним фронтом, в який входять представники різних політичних партій, різних команд, громадських об'єднань, ветеранських спілок, які покликані довести, що з незалежністю не жартують. І саме вчорашня колона, котра йшла на марші незалежності, її очолював Михайло Забродський, командир 95-ї бригади, десантно-штурмової бригади, Герой України. Дмитро Яриш, командир добровольчої української армії. Петро Порошенко, 5-й президент України. Десятки тисяч людей, котрі були в різних умовах, перебували, різні функції виконували на фронті або допомагали фронту, вони об'єдналися в спільній справі. Це продемонструвати президентові України, продемонструвати всі ці верхівці, котра сьогодні визначає долю нашої держави, що неприпустимо сьогодні торгувати українським суверенітетом. А найважливіше – це те, що ми маємо сьогодні. От буквально на днях внесений був на розгляд парламенту ініціатива трьохсторонньої групи, яку очолює Кравчук по питанню проведення виборів, місцевих виборів на окупованій території Донбасу. Для чого це робиться? Для того, щоб легітимізувати в українській владі, нехай в місцевому самоврядуванні, тих, хто вбивав українців, тих, хто заперечує національний суверенітет, легалізувати єдиною Росію на Донбасі, партію Медведчука ОПЗЖ, Шарія і їм подібне. Мар'яно, ще я об'єднало гасло «З незалежністю не жартую» тернополян вчора тут, у нашому місті. Я думаю, що так. І я думаю, більшість тернополян хотіли поїхати до Києва і стати частинкою такого єднання національно-патріотичного, тому що нікого ніхто не змушував йти поруч з ветеранами, з людьми, які воюють за нашу країну, йти поруч з людьми-героями – це велика гордість і шана. І те дійство, що відбувалося вчора, це дійсно такий маленька краплина повітря того, що ти хочеш нарешті бачити, так повинні відбуватися Дні Незалежності в Україні. Так воно і повинно бути. І, власне, на 30-й День Незалежності є умова така, що нарешті повинен бути парад, дійсно, який відповідає тому, до чого ми хочемо бачити. Тому що не можуть бути пісні і танці російською мовою. Ми повинні бачити, що ми захищені, ми повинні нагороджувати наших героїв, ми повинні їм аплодувати, вони заслужили на це. Добре, у своєму відеоблозі, який ви ведете, і так вже тепер дуже часто ви почали з'являтися, ви розповідали про те, що журналістів програми «Схеми» переслідують. Зокрема, їм підпалили авто. Поділіться з нашими глядачами, про що розповідаєте загалом про цю ситуацію. Як журналіст, я давно підписана на Михайла Ткача, який є супержурналістом, я вважаю, українським, і є кореспондентом «Схем». Скажу відверто, він реально робить колосальну журналістську роботу і є абсолютно незаангажованим і незалежним. Впродовж останніх років, коли президентом був Петро Олексійович Порошенко, він неодноразово показував усі матеріали, правдиві, неправдиві, це вже на думку кожного, кожен собі може визначити, але не було жодного переслідування, не було жодного погроз. Михайло Ткач був допущений до кожної прес-конференції до Петра Олексійовича. Мало того, він сидів в перших рядах, ставив запитання, і Петро Олексійович відповідав йому. Тобто журналісти мали
свободу слова. Журналісти не боялись. Зараз мало того, що підпал Михайло Ткач, ви можете відкрити його фейсбук-сторінку і подивитися, там знайшов в себе вдома прослушку. І звернувся до правоохоронних органів, які не дуже швидко і не дуже якісно хочуть дослідити, де ж все ж таки, звідки росте ці всі корені цієї прослушки і хто її, власне, поставив. Підпал машини, мені здається, це вже реально червона лінія, тому що це небезпека життя людини. І це за те, що Михайло Ткач в своїх матеріалах показує кончозаспу, віли, які повинні були віддаватися дітям для дитячих таборів. Він показує кортежі, він показує відпустки, він показує договорняки з російськими політиками. Все те, що, в принципі, показує те, що відбувається. Фактично, одні з єдиних журналістів в Україні. Ось, за кілька матеріалів ми вже маємо погрози життю людей, і не тільки Михайло Ткачу, а й його команді. Хотілося б ще трошки поговорити про бюджет, що Кабінет міністрів України нібито розподілив 35 мільярдів гривень з цього ж бюджетного фонду боротьби з коронавірусом на будівництво та ремонт обслуговування доріг. Я ось приведу цього коментар. Ну, бачите, ми пам'ятаємо березень місяць, перші тижні боротьби з пандемією, введення в Україні карантинного стану, які спричинили фактично знищення економіки, і одночасно ми феєричні бачили заяви там президента України, прем'єр-міністра України про те, що майже 65 мільярдів гривень з державного бюджету виділено на так званий протикоронавірусний фонд. Кошти, які мали би передбачати що? Придбання масок, придбання обладнання, ШВЛів, потім придбання необхідних захисних костюмів. Коли ми аналізуємо структуру видатків за підсумками майже 4 місяців діяльності цього фонду, ми побачили унікальні речі, що на медицину виділено всього лише 3 мільярди. Жодного ШВЛ в Тернопільську область не поступило. Кожну маску або захисний костюм, або передали меценати, в тому числі команди Європейської солідарності, або купили люди з власним коштом. Одночасно майже 39 мільярдів гривень з коронавірусного фонду, увага, це коли ще пандемія не завершилася, без жодних тендерів спрямовується на будівництво доріг. Ми подолали коронавірус? Ні. Ви бачите, що тільки в розрізі Тернопільської області від 150 до 200 хворих кожної доби. Це просто катастрофа. В умовах, коли немає чіткої стратегії ні подолання коронавірусу, ні підтримки бізнесу, котрий працює і створює додану вартість, а також створює умови для того, щоб потім наповнювати фонд, антикоронавірусний чи медичний фонд. Це говорить про те, що хлопці, вони вже почали бавитися на здоров'ї людей. Непрофесійність цієї влади призводить до того, що ми попадаємо в критичну ситуацію. Я з певністю заявляю, що якщо такої стратегії не буде в ближчому часі, то Тернопіль і Тернопільська область знову попадуть в червону зону. Ми станом на сьогоднішній момент такої інформації, яка би давала розуміння того, куди ми рухаємося, не маємо по сьогодні. Більше того, сьогодні вже вирішили хлопці заробити. Яким чином? Якщо майже 40 мільярдів гривень спрямовується на будівництво доріг без жодних тендерних умов, це що означає? Це означає, хто хоче, той робить. Це в кінцевому результаті призвело до підняття і вартості робіт. От візьмемо ділянку в розрізі Дніпропетровської області, майже 2 кілометрів, то ці 2 кілометри дороги подорожчали порівняно з минулими роками, періоду Порошенка, до речі, майже на 100 мільйонів гривень. Що це за інфляційні процеси? Хлопці, я так зрозумів, що під приводом пандемії коронавірусного фонду хлопці вирішили заробити на людях і на здоров'ї, що є, в принципі, неприпустимо. Тому фракція Європейської солідарності у Верховній Раді вимагає проведення слідчих дій, спрямованих на вияснення обставин. Я принагідно звертаюся і до депутатів Верховної Ради від Тернопільщини, які представляють «Слугу народу»,
довіру, за майбутнє. Хлопці, підніміть питання, де ж ті маски з того коронавірусного фонду для Тернопільської області? Де ШВЛ, якого жодного не отримала Тернопільська область з державного бюджету? Де ті кроки, котрі будуть говорити про те, що ви відстоюєте Тернопільську область, більше того, намагаєтеся їй допомогти? Добре, дякую вам дуже, дякую за розмову. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні гостями студії були голова Тернопільської територіальної організації партії «Європейська солідарність» Степан Барна і лідерка жіночого крила «Європейської солідарності» Тернопільщини Мар'яна Юрик. Дякую. Дякую. Залишайтеся із ТВ4.